Зараз ще покажу на плані, як виглядає зараз Майдан. Геніально! Феноменально! Колосально! Гурт 2 із братньої Чехії. Спасибі! Спасибі! А ми очікуємо наступний чеський гурт із братньої Чехії. Просимо, просимо, братове. Серж Попов 7. Номер 063-403-2936. 063-403-2936. Останні цифри. 3-6. До речі, зараз на біжучій стрічці ці номера є записані. Подивіться, біжуча стрічка на спільно ТВ, знизу зеленим кольором, жовтому на зелено написано ці номера. 2936 останні цифри. Чехи знову, так. Чехи захоплюються українцями. Просимо! Просимо! Дякуємо! Вчора ми тут грали, і ми досі лишаємо з вами. Тримайтеся! Слава Україні! Чехи за 8 годин перебування в Україні краще розмовляють українською мовою, ніж Азаров за все своє життя. Опозиція буде виступати, не знаю коли, тобто зараз побачимо. Побачимо, коли будуть виступати. Щодо студентів, то ясно, що це не їхній представник був на круглому столі. Ми вам дякуємо! Торонто, дякую за гарні, щирі, теплі слова.
pro vás! В мене все в порядку, Хаменок. Тобто в нас все гарно працює. Вихід у позиції не знаю, коли. Я думаю, що вони після круглого столу ще мають нарадитися і потім вийти на сцену. Lay down my guns, call me. I won't be afraid. But just give me the last chance. Have a chat with her. So. Makes my heart feel stormy now. Makes my mind feel pain. Like the silent open wound. Like the cigarette's car. Let me say I'm fine. Я думаю, що ні в кого зараз знати не можна, коли лідери в опозиції будуть, крім них самих. Толік буде сьогодні ввечері, я думаю, після години 10-ї. Міннесота, дякую за підтримку і серце. Хаменок, я зараз особисто не маю. Тобто міг би подзвонити, запитати, що там в них твориться, з моїх колег. Ну, але, в принципі, якщо треба, вони просто перекинуть картинку на ту зйомку, де вони знімають. Звісно, д'ява прибігла, що стіл – це фарс, так? Тобто це галочка, яку мусить поставити Янукович в своєму плані, який він виконав. Адже він від початку ні з ким не хотів спілкуватись і радитись. То не людина діалогу, це людина терору і грубої сили. Герман, я би вже нічого не вірив. Людина, яка продалася, вона не може щось там особливо казати, яка бреше на кожному кроці. Ірина, 1980. Зараз людей багато, дуже багато. Я хвилин 10 тому робив такий, показував план Майдану, зараз знову. Валерій Б. Яник тут, то я з вами розмовляю. Дракон слабий, але люди, прошу про молитву, щоб дракон не пролив крові. Щоб все, зміна влади відбулася без кровавим шляхом. Зараз я покажу план Майдану, як виглядає все.
Дякуємо. Дякуємо, друзі, друзі. Термінова об'ява, тому що тут мама, кажуть, майже в розпачі. Двохрічний хлопчик загубився. Шорбан Віпасін Юрійович і трошки старший Шорбан Микола. Мама чекає їх біля входу, біля Білли. Будь ласка, хто бачить двохрічного хлопчика, ви розумієте, все-таки 2 роки. Поможіть їм, Шорбан, його звати Василь Юрійович, тут написано Василій, очевидно, що російськомовний, і Шорбан Микола, трошки старший. Мама їх чекає біля входу в Біллу. Допоможіть, будь ласка, добре? Подивіться навколо. Дякую. Валерій, я захрип, трошки хворий, але Богу дякувати, принесли люди вже якісь ліки, то вже краще мені. Галина з Торонто, насправді у нас прекрасний народ, надзвичайно, надзвичайний. Ми не будемо діяти методами Януковича, грошима, розбиттям. Ми діємо методами любові. Вони самі розваляться. Борітеся, поборете, насправді. Народу дуже багато на Майдані. Валерій, дякую, що будете з нами через 2 дні. Одеса, дякую, Таня, за ці слова. Чехи класно грають. Ну і мені подобається, що чехи ще й українською мовою, принаймні деякі слова говорять, деякі фрази, це дуже приємно також. Ірина, 1980, будьте з нами серцем, якщо фізично не можете бути. Торонто, дякую за ці слова. Ніколи вас не забудемо. Ну, в мене таке враження, що тисяч, ну, не менше 50, то 100%. Це однозначно. Ми не будемо діяти шантажем. Це не наша метода. Ані сила, ані шантаж. Тільки мир, спокій і любов. Я думаю, що опозиція дуже добре зосередилася на міжнародній спільноті. Вже був і лимончик, і чесничок. Все нормально, я до пам'яті прийду фізично. Галина Вушенка, любов рятує світ, так. Ми просто радіємо, живемо і все. А ті, хто продається, вбиває, вони самі себе знищать. Влада готує яму для нас, але сама в неї впаде. Побачите.
Ірина, дуже дякую. Чернівці, Олексій, дякую, що їдете. Дякую за підтримку буковинців. Олексію, дякую. Через одинку на Майдані. Підходьте до нас. Дякуємо! Диктатори нікому добре не поводились, тому що вони обмежували свободу людей. Дякуємо! Славетно! Владислава, я думаю, що варто попрацювати. Своєю працею ви можете нас зміцнити. Це також тип молитви. І мусите відійти. Нічого зараз не трапляється. Тобто всі ще чекають на лідерів опозиції, ще поки що їх немає. Вийдіть і робіть свою роботу, а повернетесь і будете мати всю інформацію. Тобто обов'язки є обов'язками, а те, що твориться, ми робимо свою справу, ви мусите нас підтримувати своєю діяльністю там, далеко від нас. Здається, в Іспанії, наскільки я пам'ятаю. Тому, будь ласка, підійдіть до охорони. Зараз антимайдану немає картинки. Шановне панство, людина, яка була одним з перших прапороносців там, в Дрогобичі, коли це було ще не можна, як сказав Василь Симоненко, але він ішов і освячував нашу незалежність своїми гордими і мужніми, і тоді ще жертовними вчинками. Привітаємо депутат першого демократичного скликання! Михайло Балей! Олексію, дякую, що будете. Майдане! Священний Майдане! Вже згадав, так, Майдан Незалежності згадав пісеньку з мультика «Пригоди капітана Врунгеля». «Как ви яхту назовете, так вона і попливе». Як Майдан назвали Незалежності, так вона і є. Молодь не відступає, молодь дуже активна, і це класно. За посту, щастя й волю, він не вмер, він ще живе. Олег, Мінеаполіс, дякую за те, що хочете бути з нами. Ви можете бути з нами тільки серцем зараз. І це також важливо. Дніпропетровськ, дякую, що ви з нами. Що дав нам не скоритися перед навалами татарів, фашистів. Іншої наволочі. Дух, що не дав нам знищити. Як наш прем'єр отримав громадянство, не володіє язиком? Це питання. В нас не було такого закону свого часу. Президент має володіти мовою українською, володіти українським язиком, ну а остальні не особливо. В принципі, ми не зробили те, що зробила Литва, Латвія, Естонія. Люстрацію в 91-му році, тому комуністична, бандитська така банда прийшла к власті і, відповідно, зробила окупаційний режим. Воскрес, щоб ми не згинули рабами! Хаманок, я трошки хворий, але все буде добре. Василь Яйця, праця «Професор», згадується, з 2004 року, дуже класно робили. Завжди з нами! Ми європейці! Вільні! Не роби! О, Господи! Всім серцем волим! Благослови! А зараз я звертаю за вас... Тому ми стоїмо от кутюр тут. В Києві, щоб вибороти свої права, щоб ми мали такі права, як українці в Іспанії, там, в Австрії, чи в Італії, чи де-інде, які там легально живуть. Тобто я думаю, що тут права можуть бути більшими, але нам треба дотиснути цю владу. Бо ця держава – це суто окупаційна держава, яка працює на кількох людей. Баварія, дякую. Я думаю, що ми так сьогодні переможемо в цих днях, як Баварія перемогла рік тому в Лізі Чемпіонів. Ми скриті,
звісно, що нам не треба громадянських війн, вони будуть провокувати конфлікти, але я думаю, що все, що дідько в особі Януковича робить на зле, то Господь Бог використає на добре. Нас Бог благословляє! Єднаймося! Не буде країна! Лос-Анджелес, козаки з Лос-Анджелеса, дякую вам! Діла поки що нормально, тобто я не вважаю, що діла якісь катастрофічні. Ми живемо і радіємо життю. Слава Україні! Слава Україні! Слава! Янукович особливо ділить Україну, але зараз Україна навпаки єднається. Як... Шануємо цю людину, друзі. Це ті герої, хто ще тоді, коли не можна, боролися за Україну. Спасибі. А зараз, друзі, Да. Литовцы выгнали старых коммунистов, пердунов, ну и это очень-очень хорошо, потому что коммунизма не может быть, а у нас ментальность еще осталась коммунистической в многих регионах Украины. А теперь молитва, то я перестану комментировать. Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Час і навіки вічні. Дам Господові за все, що Він воздав мені.
пронюхує серце моє, і він допоможе мені. Земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені твоєму Всевишні. Ти, Боже наш, і святих спочиваєш, тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і навіки вічні. Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його тверді сили Його. Слухати святого Євангелія Господа Бога молі. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Премудрий спрості, вислухаймо святого Євангелія. Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця,
і Отця ніхто не знає, крім Сина, такому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, і я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося і вислухай, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй нас, Господи, помилуй. Ще молимося, Господарі Бога нашого, щоб вислухав голос моліє нас, грішник, і помилував рабів своїх. Я охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, всякої болезні душевної і тілесної. І дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі. Скоро вислухай, милостиво, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, хочете вже давати? Зберегтися місто від цьому і святим храмом нашим і всякому місту, селу і країні. Від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинців. І між особної брані, щоб він був милостивий, добропривітний і добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш. І відвернув весь свій гнів, що наступає на нас. І збавив нас від належної праведної своєї погрози і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимо, щоб Господь Бог вислухав голос моління над грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Боже, милостивий, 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 Боже, милостивий,